Вітаю вас. Ви дивитесь актуальне інтерв'ю. Сьогодні ми говоримо з головою громадської ради міста Запоріжжя Катериною Акулою. Акула Катерина Юріївна народилася 1979 року у Запоріжжі. Освіта вища, закінчила Запорізький державний університет, понад 9 років працювала викладачем української мови та літератури в загальноосвітніх закладах. Активний громадський діяч, керівник громадської ради та начальник штабу громадських інспекторів при обласній державній екологічній інспекції. На місцевих виборах 2010 року була кандидатом на посаду міського голови міста Запоріжжя, член партії «Зелених України». З 2011 року голова громадської ради при виконавчому комітеті Запорізької міської ради. Вітаю вас, Катерино Юрівно. Доброго дня. Наскільки серйозними стали зміни, які відбулись у складі громадської ради минулого року, і як вони вплинули на її роботу? Ну, я хочу зазначити, що взагалі щодо складу громадської ради, то зміни відбуваються майже з першого дня існування громадської ради. Якщо говорити про статистичні якісь ті певні дані, то на сьогодні склад громадської ради більше ніж на 50% вже скоротився з першого дня існування. Це не пов'язано з тим, що рада погано працює чи не має чим займатися. Більшість організацій свого часу приходили до громадської ради для того, щоб свої якісь певні виключно особисті питання вирішити, я маю на увазі саме громадську організацію. Але коли не знаходили такої можливості вирішення особистих питань, бо потрібно працювати не лише за себе, але й за всіх, бо це громадська рада, це громади. І те, чим займається сьогодні громадська рада, це вирішення все ж таки питань цієї громади, а не якихось особистих потреб. То тут потрібно зазначити, що це суттєво не впливає, те, що зменшується склад, а навпаки, до нас приходить, за цей час прийшло близько 20 громадських організацій, які на сьогодні дуже активно висловлюють свою громадську позицію, громадянську, і вони є активними учасниками сьогоднішнього процесу, взагалі, сьогодення громадської ради. Які найбільш значимі заходи і резолюції, які були прийняті минулого року, ви вважаєте показовими для роботи громадської ради у 2013-му? Ну, в першу чергу, необхідно зазначити, що майже 2 роки працювала над таким документом, як порядок консультацій з громадськістю. Я згадаю знов-таки ту постанову, завдяки якій ми були все ж таки створені, але вона була рекомендована. І саме в ній був прописаний цей порядок як обов'язковий для реалізації для облдержадміністрації. Але в місті ми трішечки, так довго доходили до того моменту, щоб депутати зрозуміли необхідність і важливість цього документу, тому що порядок консультацій з громадськістю, який був прийнятий мартовською сесією, то саме він визначає всі принципи, можливі варіанти роботи громадськості. Це і круглі столи, і семінари, і висловлення думки в інтерактиві. І найголовніше, що одною з форм висловлення громадської думки і консультації з громадськістю є громадське обговорення. Тому що на сьогодні дуже багато проходить різних таких заходів, але їх не відносять до суттєвих. І от якраз з прийняттям цього документу ми говоримо про те, що маємо можливість це вже робити в абсолютно законному, скажімо так, порядку. Хоча ми цим займалися і раніше, але тепер витримуємо певні якісь там аспекти. І до того ж, громадські слухання – це теж одна з форм, тому що дуже багато нам закидали до того, що ви не прийняли порядку громадських слухань, але насправді у нас є містобудівна документація, яка має свій порядок громадських слухань, є певні екологічні питання, які мають свій порядок громадських слухань, житлово-комунальне господарство, який так само є свій. А от ці інші питання, вони можуть щодо порядку консультацій з громадськістю якраз брати цей порядок саме там і використовуючи статут місцевої громади. Дуже важливим цього року став прямий ефір і круглий стіл в прямому ефірі, передача по суті ТРК «Запоріжжя» щодо пасажирських перевезень. Ми цілий рік займалися цим питанням, це і пільгове перевезення, і взагалі як такі перевезення в місті Запоріжжі. І якраз підсумковим таким, серйозним, я вважаю, для нас кроком, тому що і ТРК Запоріжжя пішло нам на зустріч, і всі, хто до цієї теми був причетний, я маю на увазі чиновників, вони так само погодилися прийти на цей ефір, і він був такий досить гарячий, тому що і в прямому ефірі
задавали питання, мали на них відповіді. Ну і звісно, що ми не відходимо від суспільно значущих тем. Ми постійно проводимо серію круглих столів. Це, окрім того, у нас цього року знов-таки нове досягнення – це семінари з ОСББ створення. І вони пройшли за ініціативи громадської ради, і до нас звернулася з проханням департамент житлово-комунального господарства. На той час не було у нас ні відділу, нічого по роботі з ОСББ та ЖСК. І громадська рада взяла на себе таку функцію інформаційно, в першу чергу, для того, щоб розказати, що ж це таке, як це створюється, для чого. І ми в кожному районі міста, незважаючи на те, що проводили ці семінари влітку, у нас достатньо було людей присутніх на цих семінарах, які були зацікавлені тим, що до чого і як. Ми до них, для них приготували певну роздаткову матеріали. І хочу зазначити, що по сьогодні ще отримуємо дзвінки. Секретар громадської ради їх приймає з питаннями щодо створення ОСББ, як, до кого звертатися, що можна з цим робити. Це, ну, найважливіші, мабуть, кроки 13-го року, і такі суттєві, вони змінили вже форму роботи громадської ради як такої. Що для громадської ради минулого року було важливішим? Це соціальний напрямок? Чи все-таки питання вийшли на перший погляд? Якісь економічні, суспільно-політична ситуація в Україні? Я хочу сказати, що, ну, як би це зараз не прозвучало, можливо, якось, ну, не так різануло, як то кажуть, вухо. Але громадська рада ще на початку своєї діяльності відстоювала позицію аполітичності. І ми на цьому будемо наполягати до останнього. Чому? Тому що представники зовсім різні організації. І найчастіше у нас в громадській раді є представники як радикально налаштованих, я маю на увазі політичних організацій, так і провладних. Тому всіх підігнати під якісь певні стандарти ми не можемо. В кожної людини може і має бути своя власна думка. Ми живемо в демократичному суспільстві. Але якщо говорити про суспільно значимі, про економічні питання, то звісно, що вони залежать від політичної ситуації в країні, тому що будь-які законодавчі акти, будь-які ініціативи, чи то знизу, чи то зверху, але вони приймаються Верховною Радою, Кабміном, які в такій ситуації в країні не можуть працювати плідно і не можуть видавати, ну, документи, які були б достойними, скажімо так. І весь час сперечання, те, яке ми бачимо і в Верховній Раді, я маю на увазі навіть не сьогодення, а і раніше, між опозицією та владою, я вважаю, що в будь-якій ситуації влада має мати можливість домовлятися і сідати за стіл переговорів, і чути, і відчувати, що потрібно. Тому громадська рада, якраз займаючись соціально значимими і суспільними питаннями, наштовхувалась на те, що деінколи було дуже важко провести той чи інший захід з огляду на те, що ми або чекали якогось прийняття законодавства, або навпаки не знали, яким чином розвернути ту чи іншу ситуацію з приводу того, що а що буде далі, не зрозуміло. Тому тут, ну, мабуть, замкнуте коло. Ми все ж таки, як би ми не говорили про політичний аспект, ми не можемо без нього існувати самостійно. Тому в цьому розумінні ми йдемо вперед, незважаючи ні на що, і намагаємося свою працю все ж таки будувати чітко. Україна сьогодні стоїть перед нагальною потребою реформування системи місцевого самоврядування та узгодження або оптимізації адміністративно-територіального устрою в Україні. Чи розглядала громадська рада оту концепцію реформування місцевого самоврядування? Це важливий документ, проєкт документу. На сьогодні громадська рада почала в грудні місяці, після того, як наша міська рада, я маю на увазі депутатів, прийняла певні рішення, і виконком так само прийняли певну позицію щодо концепції. Вони свою резолюцію, розглянувши цей документ, подали і до громадської ради на обговорення. І на сьогодні ми взяли для обговорення такого докладного, тому що тут потрібна юридична консультація певна, ми прийняли рішення до травня місяця проводити обговорення в комітетах. І обов'язково ми дамо свою резолюцію, свої якісь певні з цього приводу
ну, важливі речі, які для нас. І хочу сказати, що вже на сьогодні працюємо в напрямку розбудови громадянського суспільства, саме в цьому документі. Тому що він там майже не зазначений, не прописаний. Якраз при перемові з виконкомом ми говорили про цей аспект з Бойко Зіною Михайлівною. Вона нас попросила розробити якісь свої пропозиції з цього приводу. Хочу сказати, що ми розглядаємо цей документ все ж таки в двох аспектах. Перше – це економічна незалежність регіону, тому що ми розуміємо, що на сьогодні, коли у нас є централізація всіх і податків, і все, що йде наверх, потім вертається в дуже непропорціонально до того, що дає регіон взагалі на Україну, то якщо не буде це на сьогодні якимось чином пересмотрено, то ми не зможемо отримувати вже через якийсь час бюджет місцевий, я маю на увазі. Це буде дуже важко зробити. Ну, навіть показовим став цей цьогорічний бюджет, який прийняли депутати. Це досить важко. Тому регіон у нас потужний. Я маю на увазі не тільки місто Запоріжжя, а взагалі і область щодо сільського господарського виробництва. І ми маємо можливість самостійно існувати на тих видатках, які надаємо. Тому тут для нас цей аспект дуже-дуже важливий, і надати якомога більше повноважень місцевим органам самоврядування, тому що інколи ми чекаємо змін до законодавства. Якщо б ми мали можливість на місцевому рівні прийняти те, що для нас краще, саме для нашого регіону, бо в кожного регіону є свої особливості для нашого міста, то я думаю, що це був би великий крок вперед, а ми не товклися на місці з цього приводу. Але з іншого боку, потрібно зважати, що є такий аспект в реформуванні, принаймні в концепції це прописано, щодо сільських і селищних рад. І тут, ну, такий аспект досить він важливий і важкий, я би сказала. Тому що не завжди поєднання територіально декількох сіл або селищних рад призведе до кращого. Тому дуже гарно, що цю концепцію заздалегідь подали на розгляд, і громадськість бере активну участь в цього питання. Розпочався новий 2014-й. Які питання сьогодні вже хвилюють громадських діячів, які стоять у, якби, на чолі або в складі громадської ради? І які перспективні плани на цей рік є у діячів? Я хочу звернути увагу на два питання, які вони перейшли, так би мовити, з 13-го року, які залишились для нас важливими. У нас була створена робоча група з питання генерального плану міста Запоріжжя. На сьогодні робота з цього аспекту у владі вона затихла, тому що немає фінансування. Цей проект фінансується з Києва. Ми знаємо, знов-таки повертаємось от саме до того ж фінансування на місцевому рівні. І громадська рада зробила, робоча група при громадській раді зробила дуже важливий документ, видала свою резолюцію і побажання щодо генерального плану. І тому на сьогодні це один з важливих аспектів, які ми, так би мовити, підсумовуючи 2014 рік, в 2014-му хочемо все ж таки вже винести резолюцію. І я сподіваюся, що вона стане доцільною до тої роботи, яку робила міська влада. Ще один важливий аспект. Ми в 2013 році почали займатися таким питанням соціальної ініціативи президента і виконання їх на місці. Ми провели декілька зустрічей з цього приводу, обговорень, круглих столів, розширених засідань президії. У нас такий плідний був кінець року, і ми переходимо в 2014 рік з цими ж питаннями. І зараз готуємо вже до реалізації круглий стіл спільно з охороною здоров'я, управлінням з охорони здоров'я та соціального захисту, для того, яким же чином, в першу чергу, реформа у нас відбулася, бо з 1 січня ми знаємо, що вже певні перетворення в лікарнях і першого рівня. І ми хотіли би почути, як реалізуються соціальні ініціативи на місці. І все ж таки у нас багато організацій входять до складу і ветеранського, і інвалідного напрямку. Тому важливо для них і як оформлюється інвалідність, де можуть ветерани та діти війни отримати свої пільги, які передбачені законодавством щодо обслуговування в соціальній сфері та сфері охорони здоров'я. Тому, ну, це нагальна потреба сьогодення, і от вже найближчим часом
цьому я сподіваюся, що ми все ж таки дійдемо до цього заходу. І резолюція буде плідною з цього приводу. Також на цей рік ми запланували багато питань щодо екологічної безпеки міста Запоріжжя. І в план роботи входить розробка спільно з санепідемстанцією та департаментом з питань екології міської ради з приводу розробки мережі санітарної зони, захисної санітарної зони, тому що на сьогодні поки її немає в місті, а це важливо для того, щоб і підприємці приватні знали, що і як. Важливим досягненням минулого року те, що переходить в 14-й, що стало спочатку за ініціативи, за участі громадської ради така програма, як «Еколайт» по збору та утилізації відпрацьованих елементів живлення. Пізніше це в грудні місяці пройшла низка заходів вже просто за підтримки громадської ради, але з ініціативи організації, які входять до громадської ради, яка називали «Зелена хвиля» вже, це другий етап. І в березні планується третій етап. І ми плануємо розширювати вже не тільки відпрацьовані елементи живлення, але і збір, можливо, платівок, дисків, розширювати свої кордони. Хочу звернути увагу про те, що ми не полишимо наше управління транспорту. Ми будемо займатися питаннями пільгових перевезень, все ж таки дотриманням законодавчих норм. І сьогодні будемо дивитися, як буде виконана програма нову, яка з пільгових перевезень була прийнята на минулій сесії на 2014 рік. Тобто продовжуємо активно працювати, є чим займатися, аби вистачало часу. Катерино Юрівно, питання житлово-комунального сектору зараз, як і завжди, знаходиться під пильною увагою не тільки міської влади, депутатів міської влади, але й громадськості. Оця оптимізація або реформи в ЖКХ, робота служб житлово-комунальних, наскільки вона хороша або погана, зараз усі мають це бачити і це обговорювати активно. Але чи вважаєте ви, що громадськість, тобто звичайні городяни, мають лише критичні зауваження направляти до міської влади, або ж навпаки долучитися до цієї роботи і якимись власними силами, зусиллями підтримати міську владу от у цих, можливо, змінах, які б зробили житлово-комунальні будні городян більш комфортними? Знаєте, питання досить, таке, воно громістке, тому що от одним реченням відповісти на нього неможливо. Окрім того, що на сьогодні місцева влада і житлово-комунальний сектор, вони працюють в умовах невиплат, я маю на увазі бюджетних коштів, і знаходять все ж таки можливість для того, щоб все працювало, скажімо так, наскільки це можливо, все ж таки працювало, то я хочу звернути увагу на те, що чомусь мешканці у нас звикли весь час виключно скаржитись, і ніхто не відчуває власної відповідальності. Я зараз поясню свою точку зору. І в громадській раді, і взагалі в своєму житті в мене є такий певний принцип. Якщо мене щось не влаштовує, я маю не просто сказати, що це погано, але і запропонувати, як зробити краще. Без цього говорити, що тут погано, там погано, те не зробили, я не маю права. І це для мене важливо. Тому, розглядаючи питання житлово-комунального господарства і забезпечення, по-перше, його потрібно розподілити на комунальне і житлове. Тут трішечки різні речі. У нас люди, скаржучись на ці всі аспекти, забувають про те, що місто Запоріжжя – одне з небагатьох міст України в цілому, яке має в повному обсязі, забезпечує в повному обсязі і теплом, і світлом, і водою, і газом всі абсолютно квартири міста Запоріжжя. І це важливо. Вже інше питання, наскільки люди сьогодні, отримуючи ті чи інші невеличкі заробітні плати чи пенсії, має можливість сплачувати ту ціну, яку надає нам держава спочатку, а потім на місцевому рівні регулювання цієї ціни. З іншого боку, є такі питання, як дороги, як дахи, як озеленення міста, як дерева, які потрібно приводити в певний порядок. То тут ми маємо, я розумію, скарження людей, маємо певні проблеми. Але знов-таки, наскільки у нас культура людей
наскільки виховання людей взагалі щодо цього аспекту існує в суспільстві. Тут теж потрібно звернути увагу на те, що у нас багато неплатників є. Причому неплатники не завжди незабезпечені люди. У нас є така позиція в деяких людей і таких відсотків 10-15, що я піду раз на рік сплачу, або коли прийдуть до мене сплачу, або я взагалі платити не буду, бо я не хочу, бо мене там щось не влаштовує. Але ж далеко не всіх тече дах чи підвалі там щось робиться. Це перший 9-й поверх чи перший 5-й, а всі інші, які живуть в проміжку. То отут якраз, знаєте, українська традиційна така приказка «Моя хата з краю, нікого не чіпаю». Нас не турбують питання інших, і ми можемо лише покричати разом з усіма. До того ж, потрібно звернути увагу на те, що держава щодо питання реформування дає нам механізми, можливість стати власниками свого житла і робити все, що необхідно. Це саме той самий закон про створення ОСББ в будинку, який говорить про те, що ми маємо стати власниками не тільки свого помешкання, тобто квартири, але й того, що навколо неї. І потрібно сьогодні зазначити, що держава йде в тому напрямку, коли вона нам сьогодні ще дає вибір. Але прийде той час, і він не так далеко вже, коли реформування завершиться, і ті, хто обрав можливість створити ОСББ, вони будуть на коні, а всі інші отримують управляючу компанію. І можна подивитися на досвід Росії на сьогодні, коли просто управляюча компанія, вона свої тарифи, свої повністю послуги надає, і вона вже не залежить від держави. І тут кому бігти скаржитися? До кого? Виключно до себе. Я, не отримавши можливість, нею не скористався. Тому я хочу сказати, що від городян залежить дуже багато, від мешканців. І на сьогодні, якщо мешканці будуть розуміти, що ми теж впливаємо на ситуацію, саме кожен в своєму місті, в своїй квартирі починати потрібно з себе, то і в житлово-комунальному секторі зміни будуть на краще. А якою, на думку громадських представників, у 2014 році буде спільна робота бізнесу та міської влади? Тобто, яка роль бізнесу сьогодні в життєдіяльності міста? Я хочу звернути вашу увагу на те, що в 2013 році пройшло декілька круглих столів з цього приводу. Один з них був присвячений темі «Соціальна відповідальність бізнесу». І хочу сказати, що у нас якось однобічно сприймають це питання, тому що соціальна відповідальність бізнесу – це не виключно меценатство або спонсорство. Коли дають гроші і говорять про те, ну я ж зробив важливий крок в своєму житті, я ж там дав гроші на щось, це допоміг якійсь людині. Насправді соціальна відповідальність в бізнесі, як в великому, так і в малому, вона навіть у піклуванні про своїх робітників залежить. І вона в цьому і проявляється. Тому що якщо соціальні льготи, незважаючи на те, що підприємство є приватним, все ж таки надаються, повний пакет соціальний людям, і за них піклуються, і піклуються про те, щоб заробітна плата була на належному рівні в робітників, то це і є соціально відповідальний бізнес. Якщо ми говоримо про те, що бізнесменів сьогодні до свят, до там якихось притискають до того, щоб вони надали якісь подарунки і так далі, і цим прикриваються, то це неправильно. Тому що якщо бізнес не змушувати насильно, я думаю, і створити умови, навіть, можливо, якісь пільги, то й набагато більше буде такої активності в усіх її проявах і можливості у бізнесменів все ж таки створювати ці соціальні умови для мешканців міста. Бізнес приходить до громадської ради? Ви знаєте, от прямо, щоб ви прийшли і сказали, давайте сьогодні з вами зробимо якийсь спільний проєкт, або чим вам допомогти? Ні. Але минулого року прийшов до нас комбінат «Запоріжсталь». Вони робили низку грантових проєктів, в них був конкурс, і вони прийшли до громадської ради з пропозицією співпрацювати. Співпрацювати з приводу того, щоб громадська рада стала учасником цих засідань і визначала, що важливо, а що ні для міста Запоріжжя. І якраз от зелена хвиля – це став результат спільної праці.
Але це поодинокий випадок, от так вийшло. І я не хочу сказати, що, на жаль, ні, громадські організації, що входять до складу громадської ради, вони якраз є активними з цього приводу, і самостійна їх діяльність, вона постійно налаштована з бізнесом. Але тут потрібно зазначити, що цей діалог має бути з трьох боків. Тому що от на сьогодні, після зустрічі, останньої зустрічі з мером, він тепер став активним учасником, приходить до громадської ради, в нас за минулий рік дві такі зустрічі відбулося, то після останньої зустрічі ми надали свої побажання і пропозицію, щоб президія громадської ради за напрямками роботи стала активним учасником на комісіях, постійних комісіях депутатських. І якраз без депутатського корпусу, без виконавчої влади, можливість співпраці з бізнесом, вона буде набагато меншою. Тому що якщо з одного боку влада буде підтримувати ці соціально значимі проекти, це інформаційний простір, це дуже важливо, це і можливість надання там організації якихось заходів, тоді і бізнес буде підтягуватись набагато краще і швидше для того, щоб допомагати. І проявляти цю громадську активність. І тоді і громадськість буде мати набагато більше можливостей. І з цього приводу знов таки за ініціативи громадської ради, за підтримки мерії, ми зараз працюємо, робоча група створена з аспекту, на сьогодні у нас створюється такий центр громадських ініціатив, який би мав можливість надавати і за допомогою бізнесу в тому розумінні допомогу якимось проєктам громадським. На завершення нашої бесіди я пропоную зараз нагадати нашим телеглядачам, за якими координатами або куди саме їм звертатися, якщо це люди соціально активні або мають якийсь цікавий соціальний досвід в реалізації якогось соціального проєкту, іншого якогось заходу. Куди їм звертатись, щоб якось пропагувати оцю свою роботу? Ну, по-перше, я хочу звернути увагу на те, що зараз створена робоча група, і ми працюємо над такою важливою програмою, як розбудова громадянського суспільства в місті Запоріжжя. Тому якщо у нас вийде знайти можливі механізми реалізації цієї програми на місцевому рівні, тому що тут законодавча база, то це якраз і стане тою платформою, на якій ми зможемо спілкуватися з оцих громадських ініціатив і мати можливість людей залучати до цієї роботи. Це перше. І друге, це сайт мерії ZP.ua, є сторінка громадської ради, де є контакти всі, і є у нас перелік роботи комітетів, графік засідань і президії комітетів, куди можна приходити зі своїми ініціативами. Ми відкрито працюємо, ні для кого не закриті. І у нас є свій сайт grominfo.org.ua, який, ну, можливо, не в тому режимі працює, якому хотілося б, тому що, звісно, що все потребує фінансування, а ми зовсім існуємо без цього. Але, тим не менш, там є можливість поспілкуватися, залишити коментарі і, принаймні, дізнатися про контактну інформацію. Ну, сподіваємося, що ця взаємна робота буде дуже плідною. Катерино Юрівно, ми вам дуже дякуємо за цю зустріч, цю бесіду. Дякую вам. Нагадую, що ви дивилися актуальне інтерв'ю. Сьогодні ми говорили з головою громадської ради міста Запоріжжя Катериною Акулою.